Політолог і політичний консультант Ігор Рейтерович у цю пізню годину з нами. Добрий вечір, дякуємо, що вітаю. Тут. Добрий вечір. Ну отже, 500 днів війни минуло, нині маємо вже 501-й, нова доба. Міркуючи теж з аналітиками, буквально кілька днів тому, от фактично в цій студії ми з Юлією про це теж говорили, про те, які тези з'являються в голові, коли просто приходить усвідомлення, це триває вже понад 500 днів. У вас як? Ну, це дуже складно насправді осягнути, тому що з одного боку, ну, всі українці, вони деякою мірою звикли до того, що відбувається, що не є звичайно добре, але це об'єктивна реальність. З іншого боку, знаєте, все ж таки ці цифри сприймаються і з певною такою гордістю. Чому? Тому що нам давали там кілька днів, да, всі вважали, що війна широкомасштабна дуже швидко завершиться, а насправді ми не тільки встояли, але й поступово відвоюємо свої території. Тому сподіваємося, що далі, ну, все буде швидше, вона швидше завершиться, але завершиться, звичайно, перемогою України. Це найважливіше на сьогоднішній день. Тут сумнівів ніяких немає, але якщо пройтися за ці 500 днів, там щодня здається, що гірше бути не може. Але щось стається. За цей час, на вашу думку, яку найбільшу втрату зазнала Україна? Знаєте, мені здається, це втрата, ну, в першу чергу, наших воїнів на фронті, тому що це найкращі представники нашого суспільства. Певною мірою люди, які виїхали за кордон, але це втрата така тимчасова, тому що вони обов'язково повернуться, вони, перебуваючи навіть за кордоном, роблять це для того, щоб максимально допомагати Україні. Ну, але глобальна проблема, от вона в сюжеті дуже добре була показана, це проблема і замінованості, і різних екологічних збитків. Ми навіть зараз ці речі до кінця не можемо собі ще уяснити, як воно буде надалі, і скільки оця луна від цієї війни, вона буде взагалі залишатися в нашій країні. Ну, скоріш за все, це буде дуже довго. Тому нам треба бути до цього готовими, розуміти, що багато якихось речей, ми про них вже остаточно дізнаємось і зможемо їх проаналізувати, коли буде мир, коли буде перемога, і тоді ми зможемо якось їх осягнути. Ну, на сьогоднішній день це тільки попередні якісь підрахунки. Знаєте, як навіть ООН каже, там називає цифри загиблих цивільних, і всі ж прекрасно розуміють, що, на жаль, вони набагато більші. І в тому числі буде дуже довга робота, щоб з'ясувати кожного, хто загинув, хто з них безвісті, або кого росіяни депортували, не хочуть зараз повертати в Україну. Але тут, я думаю, буде все ж таки краще, тому що ми всіх повертати будемо, і повертаємо, і робимо це. І президент сьогодні окремо про це говорив, що це ключова мета, над якою вся Україна буде працювати. Ну, ми сьогодні окремо дійсно торкнемося цього аспекту. Разом з тим, от озираючись на тих 500 днів, від перших фактично діб російського вторгнення, ми спостерігали, мені видається, такі дві речі, які весь час фактично рухались по відношенню одна до одної, наближаючись. Це суспільна думка в Україні і стан того суспільства, та, от політичний. З іншого боку, це ті голоси, які ми чуємо від наших партнерів про інтеграцію України з НАТО, з Європейським Союзом, і от воно йшло ближче. Чого зараз нам бракує, нам і їм, правдоподібно, по обох сторонах, для того, аби ми нарешті зійшлися в тій одній точці? Я не лише про НАТО говорю, але і про низку інших задач, які перед нами стоять. Я думаю, що тут в першу чергу питання не до України і не до українського суспільства, тому що в нас є повний консенсус, рівень підтримки різноманітних ініціатив. Він такий, про який там деякі європейські країни можуть просто мріяти, з дуже давніми традиціями демократії. Тобто вони в нас там за 80, за 90%. Тобто суспільство в цьому плані розуміє, ну, дає собі раду в цьому питанні, і Україна готова виконувати все, що від нас залежить. Звичайно, у наших партнерів є певні ще застереження. На жаль, ці застереження, вони пов'язані з двома факторами. Це фактор, ну, геополітики, да, у них є там певні якісь побоювання, які так чи інакше ще пов'язані з Російською Федерацією. Ну, і окремих країн є свої ще якісь національні інтереси, і, на жаль, в цілому, бачення та їх збігається з баченням України, але в якихось деталях вони мають інші дещо підходи, і ці підходи заважають нам, от як ви правильно сказали, зустрітися. І врешті-решт, ну, почути від наших партнерів, що Україна є частиною не просто там розвинутих цивілізованих країн, в першу чергу там повноправним членом Європи. Да? І, в принципі, нам не треба вже нічого доводити. Але, знаєте, якщо подивитися на 500 днів назад, та еволюція навіть, яку пройшло навіть не наше суспільство, тут якраз це було очікувано, тому що ми жили в цьому десь 14-го року, хоч і не в такій інтенсивності. Але та еволюція, яку пройшли
інші країни, які підтримують зараз Україну, і вставлені до України, і вставлені до наших якихось ініціатив, і вставлені до українців в цілому. Ну це насправді колосальна еволюція. Вони дуже багато зробили. Вони заново відкрили Україну. Ну і от зараз треба. Ну ми все робимо для того, щоб просто, от знаєте, поставити фінальну точку, і в принципі в них будь-якісь там застереження чи якісь там сумніви зникли остаточно. Але чи з такою швидкістю приходить усвідомлення у європейців, та й взагалі заходу, півдня, приходить усвідомлення про те, що таке Росія, бо що таке Україна, вони починають розуміти, але з Росією багато країн продовжують вести справи, купують нафту, допускають сірий імпорт, ввезення електроніки, ну тобто business as usual. Ну бізнес, да, тут залишається, це дійсно проблема, тому що в нас є ціла група країн, які взагалі зайняли таку нейтрально відсторонену позицію від російсько-української війни, вони кажуть, що ми не втручаємося, і ми готові підтримувати прекрасні відносини як з Україною, і не менш прекрасні відносини з Росією. Ну як на мене, це дуже дивна позиція, але, на жаль, вона має місце. З іншого боку, ті країни, які підтримують Україну, але все одно якісь ще залишки там ілюзії щодо Росії в них залишаються. Ну тут є об'єктивний момент. Вони дуже довго звикли працювати, в них налагоджені певні зв'язки. Там є, знаєте, чисто приватні корпоративні моменти, коли позиція держави одна, а позиція якихось там окремих бізнесів, які є в цій державі, інша. І знаєте, отут демократія, яка є безумовно сильною, ну з точки зору там взагалі організації життя суспільства, вона страждає от в певною мірою через те, що вона є демократією. Чому? Тому що не можуть просто змусити когось от, ну, прямо там щось таке не робити, а тим паче, якщо залишаються такі можливості навіть на міжнародному рівні. І це певною мірою проблема. Але ну, в цьому і сила демократії. Є різні думки, і краще, щоб якісь компанії самі доходили розуміння того, ну, що не можна далі так торгувати з Росією, наприклад, як вони робили раніше. Тому певні ці ілюзії зберігаються, ну і зберігається страх. Знаєте, от навіть 500 днів війни, вони цей страх перед Росією, перед її неадекватною поведінкою, та й перед ядерною зброєю, яка є в Росії, він є. І ми час від часу бачимо, що Росія пробує на цьому страху грати. В неї не те, що виходить, але вона все одно певну напругу таку от зберігає, і це впливає в тому числі на деякі рішення, які приймають наші партнери. Ну, ось цей наратив про так званий статус-кво для Росії, ну, мовляв, це конфлікт, і порозуміються, і з часом, а відмовитись від ось цих контактів з росіянами, ну, просто неможливо. Наскільки він зараз, скажімо, домінує, і де є оці слабкі точки? Тому що, коли йдеться про окремих там бізнесових гравців, ну, це можна зрозуміти, подивившись просто на прибутки, та? Але коли йдеться про те, що це є такий наратив, який характерний для деяких держав, ну то це вже небезпечно. Ну, якщо ці держави не є там партнерами України, це окрема історія. Mm-hmm. Просто що є деякі держави, які формально кажуть, що ми на боці України, і приєднуються навіть до санкцій, і є членами Європейського Союзу, але при цьому вони намагаються усіляко якось там з Росією співпрацювати. Їх складно буде перевиховати. Да? В них, я думаю, перевиховання і остаточне таке, знаєте, або злам от їхньої позиції відбудеться тоді, коли Росія грає. Тому що насправді от її поразка в Україні, перемога України покаже, що ну немає вже сенсу якось загравати з Росією. З нею краще і вигідніше, оце дуже важливий момент, поводити себе з позиції сили. Як в принципі деякі країни от певну таку еволюцію пройшли, що якщо раніше ми якось десь підлаштовувалися і намагалися десь загравати, то зараз, ну слухайте, ну Росія виявилася дутою величиною за великим рахунком. Такий колос на глиняних ногах. І до когось це розуміння дійшло. Є ще окремі країни, які вважають, що вони на цьому зможуть грати і надалі. Але, знаєте, в них буде дуже проста історія. Коли Росія, ну, остаточно втратить свій вплив і програє, повірте, вони будуть одними з перших, які від неї відрікуться і скажуть, що ми завжди хотіли так зробити і ніколи її там особливо не підтримували. Ну, а то просто були такі обставини і не треба нам взагалі про них згадувати. Ну, але для нас, чи це означає, що... Виходячи з цієї моделі, нам просто зараз не треба для того, аби не витрачати свій ресурс, орієнтуватися на ці країни. Ну, бо ви вже сказали. Ну, ми з цими країнами все одно повинні підтримувати ну, якісь відносини і намагатися їх переконувати. І ми це робимо. І це правильна дуже позиція. Їх не треба і не можна ігнорувати. Тому що це позиція слабкого. Да? В нас є можливість зараз бути реальним саме геополітичним гравцем. І ми таким гравцем, до речі, будемо залишатися дуже довго. Тому що Росія створила таку ситуацію, коли геополітика значною мірою буде будуватися з врахуванням позиції України.
України. І тому ми повинні з цими країнами також працювати. Тому що когось вдасться переконати. Ми ж бачимо на прикладі країн, які займали дуже відсторонену позицію на початку широкомасштабного вторгнення. І на сьогоднішній день вони дуже віддані наші партнери, які багато нам допомагають. Але це ж відбулося через переконання, через зустрічі, через поїздки, через звернення. Ну, всі, хто за це відповідав, там починаючи в першу чергу від президента, звичайно, да, і закінчуючи іншими, через успіхи наших збройних сил. Вони позицію змінили. І так треба працювати з тими, хто зараз взагалі, знаєте, десь в стороні стоїть. Тому що, ну, якщо ми цього не будемо робити, значить Росія буде це робити. Росія не буде полишати якихось спроб, казати, що бачите, у вас з Україною ніяких контактів немає, а ви тільки слухайте нас. І тому, до речі, росіяни, от просто маленький приклад, вони дуже були занепокоєні, обурені і реально навіть налякані певною мірою, коли вони побачили, як зросла активність України на тому ж африканському континенті. Їхня вотчина, яку вони вважали своєю, виявилося, що з багатьма країнами можна говорити, можна впливати на їхню позицію, не на користь Російської Федерації. Тому цей приклад, який нам треба надалі просто максимально використовувати. Але ще нейтральні країни, Швейцарія, уже 500 днів у нас війна, вони так і не зважилися якось дати дозвіл навіть на реекспорт зброї. Не те, щоб постачати Україні, допомагати. Хіба не час відсунути, я не знаю, в бік оцей нейтралітет, коли... Ну, така нейтральна позиція – це теж позиція. Ну, це позиція, яка, і причому ця позиція певною мірою підіграє саме Російській Федерації. Ну, з іншого боку, розумієте, швейцарці з точки зору там гуманітарної якоїсь іншої допомоги або якихось окремих санкцій, вони були на боці України. Тому, але знов-таки, треба працювати. Ми розуміємо, 500 днів – це, здавалось би, ну, величезний просто термін, і за час нього могло багато що змінитися, але знов-таки, от для багатьох таких країн, для них процедура – ну, це, ну, абсолютна догма, вони її слідують. І ця процедура, подобається нам це чи ні, вона дико бюрократична. Вона може там, роками можуть обговорювати, і для них це нормальна історія. Хоча я думаю, що Швейцарію, можливо, ми будемо мати певні зміни, тому що там вже процеси пришвидшилися, були певні голосування. Да, вони кожен раз за один крок зупиняються, але я думаю, що рано чи пізно їх навіть, ну, там інші європейські країни дожмуть в цьому плані, тому що просто їм запропонують, що дозвіл на реекспорт або на спільне виробництво буде вигідний чисто навіть економічно. Цинічний підхід. Не хочете ви з точки зору якихось там морально-етичних чи геополітичних своїх інтересів, давайте будемо говорити про економіку. Дайте нам дозвіл, як німці зараз кажуть, ми самі будемо виробляти, ви не будете до цього мати ніякого відношення, зберігайте свій формальний нейтралітет, але ми будемо заробляти, гроші ділити, але ми при цьому зможемо допомагати Україні. Але буде це робити Німеччина чи Європейський Союз. Про реакцію росіян під час візитів до африканських країн. От ви згадали, та, про те, як вони політично, скажімо, заворушилися. Не знаючи щось подібне, це ви, звичайно, скажете. Та, але от якийсь такий рух ми зараз побачили після візиту Володимира Зеленського до Туреччини. Ну, бо слова Дмитрія Піскова про те, що взагалі це все поза домовленостями і те, з якою риторикою Ердоган виступав. І звертався, або інакше, оцінював, скажімо, євроатлантичний шлях України. Чи це та сама метушня? І, власне, чи це вже свідчить про щось в турецько-російських взаєминах? Ну, там не те, що метушня, там в них палає так, що просто буде палати ще кілька днів. Mm-hmm. Вони дуже на це так болісно відреагували. Але про що це свідчить? Ну, по-перше, це свідчить про те, що не треба займатися шантажем і долучати до цього шантажу країни, які підписували певні угоди, які вважають, що ці угоди повинні бути виконані. Я маю на увазі ту ж зернову угоду, тому що хоч вона прямо і не згадувалася, але зрозуміло, що коли Росія висунула додаткові вимоги, які не були прописані в попередніх угодах, Туреччина на це якимось чином повинна була відреагувати. Я не думаю, що конкретна історія там з нашими азовцями і так далі пов'язана чисто з цим, але, ну, Ердоган просто в черговий раз показує в тому числі не тільки Росії, всьому світі, що якщо в нього є якась позиція у його країни, то він буде її відстоювати так, як він вважає за потрібне, в контексті своїх національних інтересів. Отут національні інтереси Туреччини і України співпадають. І тому він робить те, що він вважає за потрібне. Те, що це не подобається Російській Федерації, про щось їх там не повідомляє.
повідомили і так далі, це проблеми Російської Федерації. Кому-кому, але їм говорити про порушення домовленостей, ну це взагалі дуже смішна історія. Тим більше, якби реально в цих домовленостях було отак от прописано, як вони кажуть, ми б вже їх побачили ще кілька годин назад. Як тільки б з'явилася інформація про те, що азовці їдуть разом з президентом додому. Нічого цього не було. Тому там Росія, скоріше за все, собі намалювала якусь картинку, і вважає, що тепер всі може вішати, вибачте, там лапшу на вуха про те, що їх там кинули, зрадили, обманули і так далі. Ну, я думаю, що там все дуже просто. Ердоган зробив так, як він вважає за потрібне. В черговий раз продемонстрував Російській Федерації, що домовляються, дотримуються домовленостей або спілкуються з тими, хто виконує в тому числі взяті на себе зобов'язання. Ну, Росія цього не робить, тому от її продемонстрували. Якщо вони далі зараз, у них там є ще певний період часу, почнуть розкручувати тему знову таки з цими зерновою угодою і так далі, я думаю, що позиція Туреччини буде ще жорсткіша, тому що Ердоган вже неодноразово про це говорив і натякав. Але дивіться, Ердоган однією рукою віддає командирів Азова і тут же заявляє про те, що Путін має приїхати до нього на зустріч в серпні говорити про полонених. Це така багатоходівочка, і треба ж згадати, що ордер на арешт є для Путіна. Да, там, і їздити йому не з руки зараз. Ну, і не факт, що він поїде, тому що він реально просто боїться. Ну, дивіться, це насправді підняття просто ставок, і це вирішення тих чи інших питань з позиції сили. На сьогоднішній день Росія в Туреччині зацікавлена набагато більше, ніж Туреччина в Росії. Ердоган це чудово розуміє, вказує росіянам просто на їхнє місце. Повірте, ну може він не приїде, Путін, скоріш за все ні, тому що він реально боїться просто цього, що може там орден вручать, ордер да, відповідно на арешт. Але те, що вони змушені будуть говорити і про зернову угоду, і якщо Ердоган зараз виступить далі з ініціативою обміну інших полонених, а Туреччина дуже серйозно займається цими питаннями, тому що вони для них важливі, актуальні, вони вважають, що це підвищує їхню значимість, не тільки регіонально, а взагалі геополітичну, і в них ну, чудові відносини з нашим президентом, тобто вони ж явно ці питання обговорювали, то Росія може там що завгодно розповідати, але вона все одно буде сідати тут за стіл перемовини, буде про це говорити. До речі, навіть, знаєте, такі найвідбитіші російські пропагандисти, вони в принципі, це визнають. Вони просто про це не прямо пишуть, але вони натякають про те, що ну, нас поставили в таку позу, там нравиться, не нравиться, але прийдеться все одно це робити, тому що сама Росія створила ситуацію, коли з ним мало країн хоче спілкуватися. То от всі будуть з нею діяти з позиції сили. І це от просто дуже гарний приклад, такий достатньо демонстративний, що не треба нав'язувати якісь свої умови, порушувати попередньо взяті домовленості, тому що в таку ж гру можна грати вдвох. З Олегом Шамшуром, дипломатом, сьогодні про це говорили буквально на початку години, але теж і вашою думкою поцікавлюся щодо того, чи для нас ось ця риторика, ось це рішення теж Речепа Ердогана означає крок рішучої підтримки з боку Туреччини на саміті у Вільнюсі. Ну, Ердоган про це сказав прямо, що Україна заслуговує бути членом Альянсу. Я думаю, що вони не змінять цю позицію безпосередньо там на саміті, да, і безпосередньо будуть говорити про це далі. Але крім навіть цієї символічної заяви, тому що поки всі заяви символічні, є ж конкретний крок, наприклад, щодо розширення співпраці сфери військово-промислового комплексу, виробництва тих же дронів. Я думаю, багато речей взагалі залишилися за зачиненими дверима, і це нормально для таких, скажімо, перемовин. Тому в цьому плані дивіться, от така фінальна точка цього турне, яке президент зробив напередодні саміту, ну, вона вийшла дуже такою вдалою. Да і взагалі турне було вдале, тому що кількість країн, які однозначно на боці України за інтеграцію в НАТО, вона на сьогоднішній день тільки ну, зростає, там ніхто категорично сказав ні, тому підготовка, вона, в принципі, була вдала. А от позиція Туреччини дійсно багато чого вартує, тому що цю країну називали в переліку тих небагатьох країн, які начебто мають своє окреме бачення, ну таке, яке відрізняється від інших щодо інтеграції України до Альянсу. Ну, за досвідом попереднього Швеції, Швеція, яка... Але дивіться, він сказав, все заслуговує. Зрозуміло, що він не каже там коли, де, там можуть бути нюанси, і ми розуміємо, що це буде складний процес. Складний процес перемовин. Може, там позиція Туреччини буде ще по деяким питанням змінюватися. Але от на рівні навіть символічної заяви і політичної заяви, яка для нас є важлива, ну це дуже правильний, дуже актуальний, дуже важливий крок. Я вже
ще раз повторюся, що на практичному рівні у нас якраз все нормально, співпраця там розвивається і тільки розширюється. Зранку була інформація від Байдена, фактично він вперше проговорив, що США готові надавати Україні гарантії безпеки за ізраїльським сценарієм. Це коли не воюють за країну, але надають зброю. Чим це відрізняється від того, що ми маємо зараз? Це відрізняється єдине тим, що це розраховано на багато років. І це конкретний договір, який підписується між країнами. І в відповідності до цього договору, незалежно від того, хто перебуває в Білому домі, яка там влада і так далі, країна, з якій цей договір підписаний, отримує цю допомогу. Тому паралельно з нашою інтеграцією до Альянсу, подібні договори, я думаю, що там не тільки Сполучені Штати про це будуть говорити, ми на саміті дізнаємося і про інші країни, які вже говорили, що вони такі гарантії готові надати Україні, це буде не замінник, це буде просто поки що на етапі війни, яка триває, нам дуже важлива допомога і допомога, яка нам знадобиться після перемоги, тому що ну, якийсь період часу ми все одно повинні будемо витратити на завершення реформ і на утримання достатньо довгий період часу великих збройних сил, тому що Росія, на жаль, нікуди не зникне. Вона залишиться загрозою, і ми достатньо довгий період часу повинні будемо отримувати великі збройні сили. Отака допомога, вона буде дуже актуальна і дуже потрібною. Ну, ось цей формат, про який ви говорите, але в дальшій перспективі, до завершення війни і після неї одразу, чи це теж можна вважати гарантією в прямому сенсі цього слова, тому що з одного боку, так, незалежно, яке буде політичне рішення, хто буде перебувати в Білому домі, підтримка буде. З іншого боку, ми маємо чіткі приклади. Джо Байден, як президент, не вважає, що Україні потрібні F-16. Ну, от не вважає і все. А по касетних боєприпасах думка змінилася. І так чи інакше, це все одно залежить від того, що думає конкретно та людина, яка в Білому домі є. Ну, безумовно, на якісь практичні, тактичні речі ну, вплив є. Але ми бачимо, що от на прикладі Сполучених Штатів позиція президента, вона може змінюватися. У нас є, ну, крім касетних навіть боєприпасів, були інші попередні якісь моменти. І про танки довго там думали, ще якісь там речі. Ну, а про атакам це досі думають? Ну, але я думаю, що, можливо, саміт, чи відразу після саміту принесе нам кілька приємних сюрпризів, і атакам, скоріш за все, буде одним з цих сюрпризів. Оскільки там, як і з касетними боєприпасами, вже є повний консенсус і рішення виключно за президентом. Він витримає певний якийсь там період і, в принципі, зробить цей крок. Я думаю, що і по літакам рано чи пізно буде рішення. Просто там ну, довша процедура, там є внутрішні свої аспекти. Сполучені Штати входять в виборчу кампанію, вони також враховують всі ці моменти і ну, адміністрація нинішня думає, як правильно їх використати, в правильний момент їх використати. Тому, звичайно, що від персони залежить багато, але коли є глобальна рамка, ну, легше вже персоні до цієї рамки певною мірою пристосуватися. Або вона змушена навіть буде до неї пристосовуватися, тому що саме так працює демократія. Якщо тебе обрали після того, як вже був підписаний якийсь документ, а документ розрахований на багато років, то його треба виконувати. На це і сподіваємось. Дякуємо Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був з нами у студії у цю пізню годину. За це окреме спасибі.